Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми продовжуємо наш ефір наживо і далі будемо говорити про продовольчу безпеку. Від початку війни і аж до нині Україна, уявіть собі, втратила 25% орних земель. Нині вони під окупацією або ж заміновані. Ну і зрештою, ця втрата цієї кількості площі, звісно, впливатиме і на майбутній врожай. Ну і зрештою, куди цей майбутній врожай фактично складати? Ну і проблема наших портів залишається вкрай актуальною. Уявіть собі, на планеті Земля залишилося запасів, за даними ООН, зерна приблизно на 10 наступних місяців. Ви знаєте, про це не тільки. Ми маємо наживо в нашому ефірі розпитати через скайп-зв'язок Івана Чайківського. Він секретар Комітету аграрної політики і земельних відносин у Верховній Раді 9-го скликання, а також народний депутат України. Пане Іване, вітання вам з Волині. Доброго дня, вам вітання з Тернопільщини. Я зараз знаходжуся в Тернополі, вдома. Так що теж вітання з Тернопільщини. Добрим сусідам. Добрим сусідам вітання, пане Іване, але насправді наша Україна потерпає в плані сільського господарства і переживає нелегку ситуацію. Ось ви знаєте, найперше, це те, що найбільш наболючіше, це наші порти. Як ви дивитеся на ось цю глобальну проблему, що ми сьогодні не можемо вивезти зерно, хоча Лавров заявляє, що нібито наші кораблі можуть пропустити, але ми розуміємо, що це маніпуляція. І сьогодні вивезти або річками, або ж рейковим транспортом можна, ну, буквально 30%. Наскільки це втрати до нашого бюджету ненадходжень, ну і глобально світ не отримує їжі від України? Ну, якщо говорити за втрати до бюджету, то аграрний сектор фактично мав виручки від продажі зерна біля 40% надходжень. Тобто 40% валюти, яка заходила в країну, відповідно, це була валютна виручка від сільськогосподарської продукції. От, якщо говорити про іменно про виручку і про втрати валюти, втрати бюджету. От, якщо сьогодні говорити про шляхи вивезення зерна, ну, звичайно, ми розуміємо, що в нас фактично всі наші ланцюжки логістичні, вони були направлені відповідно на наші чорноморські порти, в основному, звідки ми відправляли там в різні місяці, по різних даних, від 6 там, до 8 мільйонів тонн зерна. От, якщо говорити сьогодні про те, які варіанти є продаж зерна в світ, то ми можемо сказати, що сьогодні ми відновлюємо чи напрацьовуємо нові ланцюжки логістичні через автомобільний транспорт, через залізнодорожний транспорт, а також через наші річкові порти, дунайські порти, які сьогодні має Україна. Відповідно, хочу сказати, що динаміка є в продажах. Якщо в березні ми продали там біля 200 тисяч тонн зерна через західні наші коридори, то вже в квітні ми продали біля 700 тисяч тонн зерна, чи майже 800 тисяч тонн зерна, а вже в травні місяці ми продали 1 850 000 тонн зерна. Тобто 1,76 рази фактично ми збільшили. І, ну, по різних даних експертів, фактично можливість реалізувати є десь біля 2,5 мільйонів тонн в місяць через названі мною маршрути різні. Звичайно, це не всі можливості і не забезпечує фактично десь всієї потреби реалізації зерна, яку би нам потрібно реалізовувати. От, але це вже є певний поштовх вперед, і я думаю, що нам далі треба шукати можливості. От, я би назвав одну з таких можливостей, напевне, буквально в цьому тижні, цього тижня, по-моєму, там чи в понеділок, чи вівторок, було досягнуто нашим урядом домовленості про зелені коридори для фактично експорту провезення пального в Україну. От, якщо би урядами вдалося домовитися про такі зелені коридори відповідно для українського зерна, для українських продуктів, щоб вони по спрощеній системі могли, скажімо, перетинати наші митниці, то я думаю, що цей показник нам би теж вдалося його досить суттєво його підняти. Адже якщо вернутися до вашого запитання про гроші, що втрачає бюджет, то я би хотів сказати, що крім бюджету, який втрачає, тут ще втрачають аграрії.
Буквально сьогодні я мав розмову з аграріями, і кажуть, от є контракт, фактично хорвати хотіли би купити зараз українську кукурудзу. Там не якісь великі, не величезні об'єми, але просто хотіли б купити там кукурудзи, значить, 1000 тонн чи 2000 тонн. Значить, готові платити $350 за тонну кукурудзи в себе. І коли почали зв'язуватися з логістичними компаніями, фактично, верніше, не 350, $380, перепрошую. Коли почали зв'язуватися з логістичними компаніями, значить, майже фактично 180 євро на тоні це логістика забирає. Тобто ви можете зрозуміти, от наскільки логістика забирає величезні кошти якраз в аграрії. А через це, через що це відбувається? Це відбувається якраз через те, що логістичні компанії по 10 днів стоять на українських митницях для того, щоб пройти зерном на європейські ринки. І через то, відповідно, ну, за це треба платити. Тобто прості автомобілі, заробітна плата водія, який стоїть в черзі, пальне, яке тратиться на під'їзди і так далі. Все це накладається, за це все платять українські аграрії. Тому тут комплекс, який потрібно десь вирішувати разом спільно з урядом, з президентом, з міністерством, з аграрним комітетом, вирішувати, як спростити прохід от українського зерна на європейські ринки, в європейські порти, щоб можна було далі це відправляти. Ось ви знаєте, пане Іване, одразу на продовження. Ось ви як секретар аграрного комітету зараз є дієздатним комітет, щоб пришвидшити цю процедуру. Тому що Верховна Рада фактично на канікули не йде. У нас воєнний стан продовжили, ви ж знову ж таки парламентарі, до 23 серпня. Можливо, вдасться за цей період і проголосувати, і в комітеті підтримку знайти. Дивіться, значить, що стосується спрощеної системи перетину наших кордонів вивозу зерна, фактично всі законопроекти ми проголосували. Ми все зробили для того, щоб зараз м'яч на стороні урядів. Але ми ж розуміємо, що це не тільки від нашого уряду залежить, скажімо, перетин кордону, а це залежить від європейських урядів теж. Тобто, це залежить від того, як Європа нас приймає. А вони теж там дивляться і не хочуть, щоб на їхню територію було завезено, скажімо, якесь зерно неякісне, хворе зерно, там, з якимись грибами, от і так далі. Тобто ми від себе, як аграрний комітет і як парламент, зробили все для того, щоб уряд міг далі сідати за стіл перемовин і домовлятися вже про всі моменти спрощення і це. Хоча ми маємо чесно сказати, що Європа теж пішла на зустріч і фактично всі квоти, які Україна мала на ввезення на митну територію Європейського Союзу, вони все прибрали. Тобто на рік часу вони це прибрали. Тобто тут потрібно просто шукати, випрацьовувати ланцюжки, можливо, там відкривати нові коридори. Тобто тут вже уряди мають між собою це проводити. Ви знаєте, дуже коротко, один момент. Фітосанітарна служба, яка видає документи про те, хворе зерно чи ні, а це йдеться ж не тільки про пшеницю, вона в Україні працює? Дивіться, Держпродспоживслужба працює, фітосанітарна служба, вона працює. Якраз один законопроект, який ми прийняли, ми дозволили даним законопроектом приватним лабораторіям видавати фітосанітарні сертифікати. А також ми дозволили фактично фітосанітарні сертифікати видавати їх в електронній формі. Тобто не тільки в паперовій, але й в електронній формі. І є відповідно домовленість там з нашими європейськими друзями про те, що наші українські електронні сертифікати, вони інтегровані, і вони будуть щитуватися, будуть прийматися до уваги. Тобто не треба вже аграріям їхати сьогодні умовно за 100 кілометрів до обласного центру для того, щоб десь там в лабораторії здати на партію товару, отримати там сертифікат і так далі. Тобто якраз це все зроблено аграрним комітетом і парламентом для того, щоб життя аграрії полегшити в всіх цих моментах. Але, як ми бачимо, що цього ще недостатньо.
Дивіться, пане Іване, я повертаюся ще трішки на початок з приводу заяв Лаврова нещодавно в Анкарі, з приводу заяв батька Лукашенка, який сказав, що пускають до Балтики через залізничний транспорт, але з умовами продавати Білкалій. Ми знаємо, що він зараз заблокований для поставок в Європу. Як ви думаєте, чи підуть наші представники, ну і президент, на такі маніпуляції? Ось ми маємо напрямок через Чорне море і маємо напрямок через Білорусь. Чи будемо чекати міжнародного партнера, який проведе наші кораблі безпечно? Ну, дивіться, я думаю, що наш президент на такі речі не піде, тому що, ну, все-таки ми ж розуміємо, причина, чому це сталося. Причина є війна, їй треба усунути саму причину. Чому ми маємо йти на якісь поступки, там, дозволяти, скажімо, Білорусі, яка фактично, яку використовує території для того, щоб бомбити і нападати на Україну, для чого давати їм якісь поступки, от, як сьогодні страждає Україна і український народ. Я рахую, що це, ну, це не потрібно. Треба вирішувати питання глобальне, питання того, щоб зупинити війну, і хай звідси орки забираються, і тоді можна, і тоді порти, не буде проблем ніяких там супроводжувати українське зерно. Ну, до 24 лютого ж ніхто не супроводжував українського зерна, і не було проблем з експортом зерна. Це все наслідок військових дій, наслідок військової агресії. А сьогодні, щоб українська сторона розмінувала наші одеські порти, а де є гарантія в тому, що завтра цим не скористається російська сторона? Ми ж не віримо, правда, скільки різних було обіцянок, і ми ж бачимо, що ці обіцянки, вони ж абсолютно не були, скажімо так, дотримані. Дивіться, я якраз зараз буду говорити про майбутній врожай, і я надіюся, що ось ви мене теж підтримаєте в тому. Україна ж фактично втратила 25% орних земель, частина замінована, частина залишається на окупованій території. І ось нещодавно заявив Тарас Висоцький, як заступник міністра, про те, що дійсно ми можемо втратити 30% врожаю майбутнього. Але, можливо, це тільки поверхня айсбергу, 30%. Як ви оцінюєте майбутній врожай? Ну, от, наприклад, що зазначають експерти? 72-70 мільйонів тонн врожаю, з них пшениці 18-19 мільйонів тонн. Що ви, як ви взагалі аналізуєте цю ситуацію по цифрах і по площах українських аграріїв, які посіяли по максимуму? Ну, пані Ірина, дивіться, ми маємо чітко розуміти, що аграрний бізнес – це бізнес під відкритим небом. От, і дуже аграрії, вони виключно залежать від погодньо-кліматичних умов. І тут не можна сказати, що врожай іменно буде залежати від того, відповідно, наскільки ми маємо вал. Ми говоримо зараз за вал. От ми там збирали всього там умовно там 100 тисяч тонн. Якщо ми відповідно зараз не посіяли 25%, значить ми можемо чітко сказати, що ми з тих 100 тисяч тонн грубо не доберемо 25%. Це точно, бо тому що площі не посіяні. Решту воно залежить, воно завжди коливається там 80%. Минулому році був дуже сприятливі погодньо-кліматичні умови, склалися так, що Україна дійсно отримала рекордний врожай. Звичайно, що цей урожай в цьому році ми бачимо, спостерігаємо, що на полях він буде менший, тому що пізня весна, холодна весна і так далі, воно, звичайно, десь посприяло. Це раз. Друге, значить, ми розуміємо, що аграрії в цьому році посіяли фактично десь кожен по-різному. Хтось посіяв без мінеральних добрив, хтось там посіяв неякісним насінням і так далі, і тому подібне. Тобто це теж буде впливати виключно на урожай. Тобто воно буде впливати. І тому я думаю, що я вже це неодноразово говорив, на мій погляд, що врожай в Україні в рамках десь 60 мільйонів, 70 мільйонів тонн він буде. Тобто ми маємо зібрати на тих територіях, що в нас є посіяні сьогодні, от, які підконтрольні Україні, ми маємо зібрати 60-70 мільйонів тонн. Тобто оце такий мій прогноз від того, що ми фактично маємо, як аграрії посіяли. Ну, але зрештою, я собі так уявляю, як говорять експерти, навіть від цієї суми, яку ви називаєте, Україна споживає десь третину, щоб усіх забезпечити. Що робити з цією рештою? Ну,
Ну, її продавати треба, її виключно треба продавати. Ну, ми маємо розуміти, що Україна фактично в мирний час і при тому населенні, яке в нас було до війни, до 24 лютого, Україна споживала біля 20 мільйонів тонн зерна. Всього. Тобто там і з комбікормами, і на хлібобулочні, там на печення, там в різні харчові наші промисловості. Тобто ми споживали біля 20 мільйонів тонн зерна. Ось зараз, коли фактично ми там по різних даних в нас виїхало біля 8 мільйонів населення, відповідно цей показник понизиться. Тобто ми розуміємо, що ми десь будемо споживати біля 15 мільйонів тонн. Тобто нам потрібно десь продати, якщо ми зберемо там середньому 65 мільйонів, значить нам треба точно продати 50 мільйонів тонн зерна. От 50 мільйонів тонн зерна потрібно розділити на річний еквівалент, тобто на 12 місяців, бо це ми говоримо, рік ми зібрали, розділити на 12 місяців. І ми будемо тоді мати оцей місячний наш експортний яйце. Це от, нам треба продати, грубо, скажімо, там, ну, 3,5-3 мільйона 700 нам потрібно продати в місяць зерна. От, це чи 4 там, мільйона тонн нам потрібно продати в місяць зерна. Можемо ми через західні порти, то що я вже сказав перед тим, через західні наші ланцюжки провести, скажімо, десь біля 2,5 мільйонів тонн. Значить, от ще 1,5 мільйона тонн нам треба шукати, що з ним робити. І тут треба розуміти, є різні варіанти. Тобто ми маємо говорити теж за розвиток нашої економіки тут, тобто за переробку зерна. За це теж треба говорити, тут не треба мовчати, тому що, для прикладу, якщо сьогодні виростити кілограм м'яса, нам потрібно згодувати тваринам там 3 кілограми зерна. Якщо нам потрібно в місяць вивезти умовно там 3 мільйона тонн зерна, то можна вивезти мільйон тонн м'яса. Це ж легше вивезти, правда ж? От. Але це треба підключати, тут має бути комплексна програма розвитку аграрного сектору. От. Є завдання президента розробити нову аграрну політику. От. Я думаю, зараз там працюють і урядовці, і депутати, і громадський сектор, і в цілому десь аграрії працюють, долучені до розробки нової аграрної політики. І ми надіємося, що разом спільно в нас буде якийсь новий проєкт народиться, який ми зможемо, скажімо, десь його втілювати в життя для того, щоб більше переробляти зерна тут, на Україні, більше створювати доданої вартості. Це вигідно, вигідно і країні, це вигідно і аграріям, це вигідно в цілому абсолютно всім. Ви знаєте, пане Іване, час ефіру йде, і я ще маю дуже багато до вас запитань. З зерном, зрозуміло, будемо мати втрати, але себе прогодуємо. Мене цікавить гречка. Ось цей момент. Дивіться, 70 тисяч тонн, ну плюс-мінус, може я помилятися, ми завозили з Росії. Україна частково забезпечувала попит, який був на ринку, українськими потужностями. Чи посіяли гречку аграрії? Чи будемо мати українську гречку? Бо вона сьогодні на ринках близько 100 гривень. І далі про борщовий набір, що буде з ним? Значить, дивіться, ну, гречка, це я от скільки там в сільському господарстві працюю, знаєте, то гречка є якийсь такий індикатор. От, буде гречка, значить, в нас все буде класно. Ну, скажіть, будь ласка, я думаю, що без гречки може обійтися кожен українець. І не треба на гречці, мені здається, акцентувати увагу. Гречана крупа, направду, вона не може бути дешевою крупою, тому що, ну, це дуже дорога крупа в вирощуванні, вона низьковрожайна, доволі цей. І, звичайно, аграріям не до кінця вигідно вирощувати гречану крупу, тому що вона завжди на полицях рахується типу як соціальний продукт, але і вона зразу є таким соціальним індикатором. От на ню зразу звертають увагу. Чому ніхто не говорить за ячмінну крупу, за пшеничну крупу, за рисову крупу і так далі? От іменно за гречку. Хочу сказати, що гречку аграрії сіяли, сіють і будуть сіяти. От. Але гречки нам в Україні її ніколи не вистачало. Ми ніколи не мали достатньо кількості своєї гречки. Ми завжди її звідкись завозили. Чи то з Білорусі, чи з Росії, чи з Китаю. Ми її завжди звідкись завозили. Ну, будемо менше завозити, менше будемо їсти гречки, трошки більше будемо їсти пшеничної крупи, ячмінної крупи, рису. І все буде добре.
Що буде з борщем українським? Кажуть, що він здорожче на 16%. То тут інше запитання. Якщо з гречкою зрозуміло, то чи достатньо буде своїх овочів на внутрішньому ринку, щоб забезпечити усіх потребами як картоплі, так і усього, що входить до борщу? Ну, дивіться, я найперше хотів би подякувати всім журналістам, тому що от ще від самого початку, в березні місяці, я пам'ятаю, на будь-який ефір, які там мене запрошували, ми неодноразово піднімали питання овочів. Я звертався теж до українських господин, що давайте будемо сіяти побільше в себе на присадибних ділянках овочевих культур, для того, щоб можна було забезпечити, сіяти на свою родину, а також ще на одну родину, щоб можна було допомогти. От. І оскільки я от на Тернопільщині багато зустрічаюся тут з різними людьми, люди дуже багато насіяли овочів, дуже багато таки на присадибних ділянок. Там багато хто навіть там, скажімо, років 10 не відсівав, нічого там, ніяких присадибних ділянок не мав, але десь там в селі мали хату, поїхали там, розорали город, посіяли цибулючку, чесничок, і огірочки, і картоплю посадили. Тобто дуже багато таких це. Звичайно, що, скажімо, такий борщовий набір, звичайно, він дорожчий. І якщо говорити, ну, відверто, чесно, ви прекрасно розумієте, що борщовий набір дорожчий кожного року. Адже, як би це не було, є ж в загальному процесі, які відбуваються. Тобто заробітна плата зростає, зростає якась економіка, хай не буде сильно, вона потрошки зростає. І відповідно, фактично зростають і виробництво, ну, і вартість виробництва. Тобто воно все потихеньку зростає. Тобто якась частина, оце ми кажемо, що це от на ці інфляційні процеси, воно завжди росте. От. Ну і відповідно, ну, було би неправильно сказати, що і в цьому році війна відобразила, то, що ми мали величезну кількість овочів, яку ми завозили з благодатної херсонської землі, де на поливах під гарним українським сонцем вирощувалося багато овочевих культур, і фактично Херсонщина, вона була таким одним з основних постачальників овочів в Україні. Це також правда. Але якщо подивитися чисто от статистику, Дніпропетровщина багато вирощує овочів, Львівщина багато вирощує овочів, дуже багато, там і Тернопільщина в тому числі, Хмельниччина дуже багато вирощує овочів. Тобто не можна сказати, що це 100% все, от воно це. Так, воно це повпливало, але я думаю, що українські підприємці, вони дуже швидко переорієнтовуються. І якраз от розуміючи ту проблему, ж фактично в березні місці всі розуміли, що Херсонщина, навіть якщо би в квітні ми її деокупували, то всі розуміли, що овочі вже в Херсоні не будуть посіяні. І підприємці, вони відповідно швидко переорієнтовувалися і збільшували посіви овочів на вільних територіях, тобто на тих територіях, де вони не були окуповані, на Західній Україні, на Закарпатті, от, відповідно, там, Центральній Україні. То я переконаний те, що Україна овочевими культурами буде забезпечена. Так, може в нас якісь будуть там, такі моменти там по цибулі, там, скажімо, чи ще по якихось моментах, що будуть якісь провали, але я думаю, що в цілому, я думаю, що в нас повинно все бути добре. Ви знаєте, ви сказали про Херсонщину. Херсонщина – це ще й томати. Ми розуміємо, що частково вони виготовлялися і були складниками наших українських кетчупів. Частково окупована Запорізька область, там у нас Мелітопольська черешня, яка сьогодні не може потрапити на ринки. Чи вам вдається з кимось звідти з аграріїв спілкуватися? Може, хтось там залишається на цій окупованій території? Чи вони йдуть на співпрацю? Тому що я знаю, що продають за безцінь овочі з Херсона в Криму. Ну і знаю, що багато навіть Мелітопольських черешень, які росли, розподілили просто між людьми, щоб люди могли їх зібрати. Ну, взагалі, на тепер нині українські території їх купити неможливо. Що тут? Можливо, з кимось чуєтеся з них? Дивіться, ну, звичайно, що десь спілкуємося. Звичайно, є декілька категорій аграріїв, які так чи інакше працювали і чи зараз працюють там на території окупованої території. От. Є аграрії, які, відповідно,
скажімо, полишили там бізнес, переїхали з родиною сюди і фактично не впливають на ніякі процеси там. Фактично там підприємства кажуть, або стоять, не працюють і землі не посіяні, або хтось посіяв на ці землі, там, забравши техніку, забравши абсолютно все. От. Хтось є такий, хто переїхав сюди, а там по телефону управляє, відповідно, і там, там працюють. Значить, хтось є такий, звичайно, що і це багато, хто залишилися там. І, знаєте, можна по-різному ставитися до аграрії, але все-таки... Ну, для аграрія це земля, на якій він народився, на якій він живе, на якій він працював. І це є відповідальність. Він залишився там, щоб працювати. Це не означає, що він бігом став там колаборантом і все. Він же там бігом підписався під якийсь це. Не підписується, не відповідно це. Але є, звичайно, є ще і такі подонки, які, звичайно, там і підписалися, і стали колаборантами, відповідно, десь. І беруть якісь там кошти в них, і беруть якісь добрива, пальне, і так далі. Але це слухи, це треба розуміти, що я точно, напевне, знаю, як і всі тільки це десь з якоїсь такої інформації, зі слухів і так далі. Або з розповідей тих, хто там на місці десь є і працює. Тому що ті, хто працює з російською владою, ми з ними не спілкуємося, і вони, певне, і вони з нами не спілкуються. Я бажання не маю ніякого спілкуватися з такими людьми. Дивіться, мушу ще запитати за тваринництво. Частина тих же ж, знову ж таки, хто виготовляв м'ясо для України, залишаються теж на підконтрольній або окупованій території. Я знаю, що ви теж займаєтеся тваринництвом, як свинарством, так і молочною галуззю. Що тут ви могли сказати, спрогнозувати, чи будуть рости ціни? На Волині уже шинка по 130, попередньо була по 120. Тобто, от як ви аналізуєте ситуацію, що буде з м'ясом? Ну, дивіться, аналізую ту ситуацію так, що м'ясо, ну, як би ми не хотіли, м'ясо буде здорожчати. І здорожчати, якщо взяти свинарство, як ви сказали, це є декілька причин на це. Останні три роки в нас на м'ясо свинини не тільки в Україні, а в світі йшов падіж. Ну, так воно завжди, от свинарство, воно так розвивається. Йде падіж. Починають фермера в себе зменшувати поголів'я, відповідно, доходить до критичної точки, починається ріст м'яса. І якраз співпало, що війна, і почався ріст вартості м'яса. В минулому році, якщо ми говоримо за Україну, тут треба дивитися на наших сусідів-європейців. В минулому році в Європі вартість кілограма живої ваги свинини була десь приблизно там від 90 до 1 євро за кілограм. Тобто вартість це. Також та ціна, вона в нас в Україні була трошки навіть дорожча. У нас було десь євро 10, євро 15 в Україні, бо ну, трошки інші затрати відповідно. Тому що взяти, щоб виростити в Україні порося, відповідно, треба більше закупити там різних складників для комбікормів, закупити в тій самій Європі. І та сама логістика, вона забирає. Тобто, за рахунок тих всіх речей, так само там є антибіотики різні, вакцини різні, які там закупляються, тобто там різні моменти, вони все завозиться відповідно з Європи. І навіть там розмитнення чи ПДВ, воно теж вартує. Тобто через то в нас м'ясо було завжди трішки дорожче. От, в цьому році, зараз в Європі ціна вже євро 50, євро 55. Тобто в нас сьогодні м'ясо свинини дешевше ще поки що, як в Європі. Але це треба чесно сказати, що це є тимчасове явище, що все рівно, фактично, воно, скажімо там, за місяць часу, чи може швидше, все рівно воно дійде до тої європейської ціни. Тому що, як би ми не говорили, ми все-таки інтегровані в світову економіку. І в нас можуть ціни тільки різниться на якісь логістичні там послуги. Тобто, привезти звідти, привезти сюди і так далі. А решту все воно плюс-мінус балансується. От тому м'ясо буде дорожчати, тому що дорожчують складники, і крім цього, ще дорожчують складники. Раз що його є менше, і не тільки в Україні, в Європі, значить, і дорожчують відповідно на нього складники для того, щоб відгодувати порося. Молочна продукція, я так розумію, теж буде зростати, тому що складники в молоці теж залежать від логістики, зокрема.
Ну так, воно все залежить, воно абсолютно ви праві, воно все буде зростати. Ну, звичайно, не такі шалені там, скажімо там, динаміці, але потрошки воно буде зростати. Тому що, ну, сільськогосподарська продукція, як яка будь продукція, вона, якщо чесно, вона десь трохи є недооцінена. От, ми завжди хочемо, щоб воно було дешевше на полицях. Але при тому ми не дивимося, з чого складається вартість цього продукту, що він попав на полицю. А він, крім там, для прикладу, прямих затрат, які, скажімо, є в нас на продукцію для того, щоб виробити, виростити і так далі. В нас ще є і податки, за які треба говорити. Тобто держава ще обкладає податками, тобто там і ПДВ сьогодні, і податки на працівників і так далі. Тобто всі ці речі, вони вкладаються, тому що в кожному літрі молока є 20% податку. От, і не тільки 20% податку, там є ще ПДФО, от, там ще є різні екологічні податки там, і так далі. Тобто все воно є. І нікуди ми тут не дінемося. Наша політична сила ще перед війною піднімала питання, щоб на продукти харчування, на споживчий кошик поставити нуль податків, для того, щоб наші громадяни отримали дешевшу продукцію на полицях магазинів. От, але тоді так склалося, що війна і ця тема вона була неактуальна, і вона сьогодні є неактуальна, тому що ми розуміємо, що ми живемо в воєнний час, і в нас бюджет сьогодні воєнний, і ми нікуди від цього не дінемося, нам потрібно робити все для нашої перемоги. Тому я думаю, що виграємо війну, проженемо рашистів з нашої території, і відповідно тоді будемо вже далі сідати, розбиратися, як здешевити продукти для наших споживачів. Дякую вам, пане Іване, за наживо скайп-зв'язок. І нагадаю, що Іван Чайківський, секретар Комітету аграрної політики і земельних відносин у Верховній Раді 9-го скликання і депутат Верховної Ради, був з нами на прямому скайп-зв'язку. Вам і усім аграріям, знаєте, бажаю хорошої погоди і хорошого врожаю. Дякую. Дякую всім глядачам по тобік екрану. Ми, як завжди, тримаємо вас у курсі всіх найважливіших подій. Ви знаєте, єдине, що хочеться сказати усім після підсумків цього скайп-інтерв'ю, ціни, на жаль, будуть рости. Нині саме такі ситуації, які бачимо на ринку, склалися не тільки в Україні, але й в Європі. Тож будемо до цього готові. Ну, але очікуємо перемоги, і Україна буде обов'язково вільною і незалежною. Будьте з нами і не перемикайте 12-й канал.